Вітам шістрих. Те номер єст юбілейшовий, поневаж єст номер тен. Якщо хтось з вас єст на тим каналі пораз перший, в'яснен, що робіме. Приглядомісін ближній проєкт Кодо, який єст потенціальним проєктом, який бен застане дати дуже. В припадку того проєкту арт, твоя власна плейлиста, на який можеш зналіз в чесні фільми. Якщо їх іще не відзялися, приготуй попцорн і зачинами. Повідзен в оглядані. В межі рочні з цьому омовимені барзі шипулову нагроди Stacker Rewards. От це, напевно, не півиш. І то є мені по ментольці. Кожен ужитковник, який має заблокований токен слот на платформі Frodo, раз день отримує нагороду. Зйомку з тим нагороди сон облічане як процент цілковітої квоти заблокованого слоту. Поніже можемо побачити погроб'юно в подкут. Взор на облечення нагороди за уванці. Тут і пропонуємо його демонтувати. Шість невідзімі тен формула X рув на сен, і ктура є понедельна через акс і так далі. Розумні це означає X, Y, Z і I. Виростаться X, то твоя нагорода на цілий день. І в стосунку до елітних сроток, які зробились, аз означає, означає цілковите сканцов трон всіх ужитковників, і так званий і, то цілковита сума срот призначена на нагороди за заклад. І то є так звана цілковита лічба днів. Зараз можемо вставити вартості то, до того взору і очасовувати, якщо можемо в результати узискати. Важним аспектом є то, що кожен колейний день є лічений на підставі квоти отримані за день попередній. То є так звані процент сложні, актура є дуже файна. Справить зісні титулі і пшеаналізом власні секція Rewards Rates. Фільм добіг кінця. Не запоміняй о субскрибіціях каналу, полюбленнях і коментажах. Шістки сілі на проєкція на долі під відео. До побачення, my dear friends. Bye!